Коли для нас почалася Друга світова війна, радянська пропаганда нам роками, буквально десятиліттями вбивала у голови дату 22 червня 1941 року. Сучасні підручники і Західний світ свято вірять у 1 вересня 39-го. Справжня Друга світова війна з масованими артилерійськими обстрілами, танковими клинами та розстрілами полонених почалася для українців майже на півроку раніше. У центрі Європи задовго до того, як перший німецький солдат перетнув польський кордон, березень 1939 року. Демократична Європа боягузливо мовчить, поки Адольф Гітлер шматує Чехословаччину. І саме в цей момент, коли світ завмер у страху, українці роблять абсолютно божевільний крок. Вони проголошують незалежну державу Карпатську Україну. Це була держава-смертник. Вона проіснувала лічені дні. У них не було ані танків, ані авіації. Лише старі гвинтівки, кілька кулеметів і абсолютне небажання здаватися. Назустріч їм сунула 40-тисячна регулярна армія союзників Третього рейху. Угорські війська йшли влаштовувати різанину. І знаєте, хто вийшов проти регулярної армії з танками? Студенти, вчителі, семінаристи і члени ОУН, які нелегально перейшли кордон, щоб побудувати першу українську армію нового часу. Серед них був і молодий бойовик на псевдо Щука, світ знатиме його як Романа Шухевича. Це історія про найцинічнішу зраду ХХ століття. Гітлер використовував українців як наживку у своїй геополітичній грі, а потім віддав наказ їх знищити. Польські прикордонники стріляли українцям у спину і влаштовували масові страти беззбройних полонених на перевалах. А так званий цивілізований Захід просто висловлював глибоке занепокоєння, спостерігаючи за розстрілом молодої республіки. Але вони прорахувалися. Ця кривава м'ясорубка на Красному полі не стала кінцем, вона стала початком. Саме там, дивлячись на зраду Європи та цинізм Рейху, організація українських націоналістів позбулася останніх ілюзій. Вони зрозуміли, ніхто не прийде нас рятувати. Будувати треба тільки власну армію, і саме з цієї крові через 3 роки народиться УПА. Сьогодні ми піднімемо документи, які приховували десятиліттями. Ми розберемо буквально по хвилинах, як українці зірвали плани диктаторів і чому світ досі боїться правди про Карпатську Україну. Якщо ви готові дізнатися справжню історію, яку викреслили з підручників, прямо зараз підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Щоб зрозуміти, як цей вибух став можливим, нам треба подивитися на мапу Європи кінця 30-х років. Після Першої світової війни імперії розвалилися. І українське Закарпаття, або як його тоді офіційно називали Підкарпатська Русь, опиняється у складі Чехословаччини. Прага роками годувала українців обіцянками про широку автономію. І роками ці обіцянки залишалися просто текстом на папері. Але 1938 рік змінює правила гри буквально вже назавжди. На європейську арену виходить Адольф Гітлер. Він починає відкрито шантажувати світ, вимагаючи Судетську область Чехословаччини. Що роблять великі європейські демократії? Велика Британія та Франція роблять те, що вміють найкраще – висловлюють глибоке занепокоєння і намагаються умиротворити маніяка. Восени 1938 року відбувається сумнозвісна Мюнхенська змова. Кабінетні політики в Лондоні та Парижі просто згодовують Чехословаччину Третьому рейху, наївно сподіваючись, що Гітлер на цьому зупиниться. Яка ж фатальна помилка? Чехословаччина починає сипатися. Прага слабшає настільки, що більше не може диктувати свої умови. Відчувши цей параліч влади, українці Закарпаття нарешті дотискають своє. Восени 1938 року регіон отримує омріяну автономію.
офіційний уряд своїх міністрів. Цей уряд очолює Августин Волошин. Запам'ятайте це ім'я. Греко-католицький священник, директор учительської семінарії, педагог. Це не був жорсткий військовий диктатор чи політик-популіст. Це був інтелігент, просвітник, який раптом опинився на чолі нації в самому епіцентрі геополітичного торнадо. І саме на його плечі лягла відповідальність, якої б злякався будь-який тогочасний європейський лідер. Але радість українців тривала недовго. Буквально за кілька тижнів відбувається перший віденський арбітраж. Гітлер і Муссоліні, граючи в богів, беруть маркер і просто відрізають від Закарпаття по-живому. Найбільші, найрозвиненіші українські міста Ужгород, Мукачево та Берегове передають союзні нацистам Угорщини. Це був буквально удар під дих. Автономія втратила свої ключові економічні центри. Волошин і його уряд змушені тікати в гори. Новою столицею української автономії стає маленьке, провінційне, засніжене містечко Хуст. Здавалося б, усе. Проєкт українського Закарпаття знищено. Він має загнутися сам по собі. Але стається диво, стається те, чого не прорахували ані Берлін, ані тогочасний Будапешт. Маленький Хуст раптово перетворюється на український П'ємонт. Замість того, щоб здатися, туди починають стікатися українці з усього світу. Уявіть собі цю атмосферу. Зима 38-го року. Європа пахне великою війною і страхом. А в маленькому закарпатському містечку вирує життя. Видаються газети, відкриваються українські школи, ставляться вистави. Туди масово їдуть люди з Галичини, Волині, Буковини. Їдуть емігранти з Європи та Америки. Вони їдуть, бо вперше за 20 років після падіння УНР з'явився легальний клаптик землі, де майорить синьо-жовтий прапор. Але цей П'ємонт опинився в смертельному оточенні. З півдня хижо клацає зубами Угорщина диктатора Горті, яка спить і бачить, як проковтне все Закарпаття цілком і відновить свої імперські кордони. З півночі Польща. Варшава б'ється в істериці від одного факту існування української автономії. Поляки панічно, буквально просто бояться, що цей, так би мовити, вірус незалежності перекинеться на Галичину та Волинь. Польські спецслужби починають закидати через кордон диверсантів, які підривають мости та тероризують місцеве населення. Українці опинилися в центрі ідеального шторму. Августин Волошин намагався маневрувати. Він щиро покладався на міжнародне право і сподівався, що Німеччина виконає свої дипломатичні обіцянки. Але в той самий час у тіні діяла зовсім інша сила. Люди, які не вірили жодному слову європейських кабінетних щурів, Організація українських націоналістів зрозуміла, єдиний аргумент, який зупинить окупантів – це зброя. І на Закарпаття нелегально крізь засніжені гірські перевали починають пробиратися люди, чиї імена незабаром змусять здригнутися буквально всю Європу. Поки Августин Волошин, як людина, глибоко віруюча і законослухняна, писав дипломатичні ноти і намагався грати за правилами європейської політики, провід Організації українських націоналістів приймає абсолютно інше рішення. Вони не вірили жодному слову кабінетних дипломатів. Вони знали єдиний закон історії. Право без сили – це просто шматок туалетного паперу. Для ОУН події на Закарпатті стали точкою неповернення. Уявіть собі, організація, яка роками жила в глибокому підпіллі. Організація, яка займалася атентатами, ліквідаціями польських чиновників, пропагандою та саботажем. І раптом вона отримує легальний клаптик української землі. Провід розуміє, це історичний шанс перейти від партизанщини до розбудови регулярної армії. Взимку 38-го року починається безпрецедентна спецоперація. Сотні найкращих, найбільш вишколених членів ОУН з Галичини та Волині кидають усе.
Нелегально, ночами, по коліно в снігу, обходячи засідки польських прикордонників, вони прориваються через гірські перевали на Закарпатті. Хтось гине від куль поляків, ще буквально на кордоні, але решта доходить. Сюди прибуває цвіт української військової думки, легендарний Михайло Колодзінський. Людина, яка написала українську воєнну доктрину. Зенон Косак. І сюди ж під чужим паспортом перебуває молодий, різкий і надзвичайно ефективний бойовик на псевдо Щука. Світ запам'ятає його під справжнім іменем Роман Шухевич. Вони приїхали робити зброю з людей. Так народжується Організація національної оборони Карпатська Січ. Номінально її очолює місцевий діяч Дмитро Климпуш. Але реальним військовим ядром, інструкторами і штабістами стають саме оунівці. Хуст перетворюється на військовий табір. Тисячі добровольців ідуть у Січ. Студенти кидають свої університети у Празі та Відні і їдуть записуватися в рядові. Селяни спускаються з гір. Січовики проводять вишколи просто на вулиці. Шиють уніформу, запроваджують сувору дисципліну. Здавалося б, ось вона, наша сила, ми готові. Але була одна фатальна, катастрофічна проблема. У них взагалі не було зброї. Як це можливо? Річ у тім, що Закарпаття формально все ще перебувало у складі Чехословаччини. Чеська армія стояла в містах, і всі арсенали, всі гвинтівки, кулемети і патрони контролювалися чеським генералом Левом Прлхалою. Він люто ненавидів українців і категорично відмовлявся видавати зброю Карпатській Січі. Українці опинилися буквально в божевільній ситуації. Вони мають тисячі мотивованих бійців, готових рвати ворога буквально зубами, а в руках у них дерев'яні макети та кілька десятків старих револьверів, які вдалося купити на чорному ринку або відібрати у польських диверсантів. А що ж робить в цей час Німеччина? Чому Берлін, який нібито підтримував українців інформаційно, не дав абсолютно ніякої зброї? Відповідь у найцинічнішій багатоходовці Рейху. Гітлер грав подвійну гру. Він свідомо підтримував ілюзію, що Третій Рейх буде гарантом української незалежності. Для чого? Щоб тримати, так би мовити, українську карту в рукаві і шантажувати нею Польщу та Радянський Союз. Він ніби казав Сталіну та полякам: бачите цих українців на Закарпатті. Якщо ви не будете робити те, що я хочу, я дозволю їм розпалити полум'я повстання на ваших територіях. Гітлер використовував Карпатську Україну просто як наживку, як шматок м'яса, яким дражнять собак. Уряд Волошина до останнього сподівався на німецьких дипломатів. А радикали з ОУН бачили, що кільце ворогів стискається. Вони вимагали від Волошина діяти жорсткіше, забрати зброю в чехів силою, навіть якщо це означає збройний конфлікт. Напруга в Хусті досягає точки кипіння. Український уряд боїться радикалів, чехи готові стріляти в українців, а на південних кордонах угорські дивізії вже прогрівають мотори своїх танків. Годинник почав свій зворотній відлік, і цей відлік закінчиться великою кров'ю. Розв'язка настала 13 березня 1939 року. Годинник історії почав свій смертельний відлік. Адольф Гітлер викликає до Берліна лідера словаків Йозефа Тісо. Розмова була короткою, як постріл, і Гітлер фактично змушує його проголосити незалежність Словаччини. І все. Чехословаччина офіційно перестає існувати. Держава розвалена зсередини. Того ж самого дня відбувається подія, яка остаточно зриває всі маски з європейської дипломатії. Гітлер надсилає таємну телеграму в Будапешт. Диктатор Міклош Горті отримує, так би мовити, зелене світло. Угорщина отримує 24 години на повну окупацію українського Закарпаття. А що ж німці кажуть українцям, яких вони інформаційно підігривали всі ці місяці?
Німецький консул у Хусті відкрито, дивлячись в очі українському уряду, заявляє: «Не чиніть опору, складіть зброю, уряд Рейху радить вам здатися угорській армії». Це була абсолютна еталонна крижана геополітична зрада. Третій рейх просто використав українців як розмінну монету, щоб дотиснути Прагу, а потім, як відпрацьований матеріал, викинув своєму угорському союзнику. Ніч з 13 на 14 березня в Хусті перетворюється на суцільне пекло і кривавий хаос. Українські січовики розуміють, на них суне регулярна армія, їм критично буквально потрібна була зброя, яка лежить поруч на чеських складах. Але чеський генерал Лев Прхала робить щось буквально незбагненне. Замість того, щоб готуватися до оборони кордонів чи передати зброю українцям, він віддає божевільний наказ. Він наказує своїм військам роззброїти Карпатську Січ. Уявіть масштаб цього абсурду і всієї цієї трагедії. На півдні угорські війська вже буквально перетинають кордон, а в центрі столиці Закарпаття починаються запеклі вуличні бої між чехами та українцями. Ліється перша кров. Чеська армія застосовує проти січовиків бронемашини та кулемети. Українські добровольці барикадуються в урядових будівлях і відстрілюються з револьверів. Це була різанина між своїми ж перед, власне кажучи, обличчям тотального зовнішнього знищення. Тільки під ранок ціною неймовірних зусиль і дипломатії вдається зупинити цей братовбивчий вогонь. Січовики нарешті отримують доступ до частини складів із гвинтівками, але дорогоцінний час було вже втрачено. 14 березня починається повномасштабне вторгнення. Угорські регулярні дивізії за підтримки артилерії пруть на Хуст. І ось тут настає той самий момент істини. Момент, який ламає логіку будь-якого прагматичного європейського політика. Що мали б зробити українці? Спакувати валізи, евакуювати уряд, капітулювати і просити пощади у Будапешта чи Берліна, щоб зберегти своє життя. Так робили багато хто в Європі. Але українці приймають інше рішення. 15 березня 1939 року Хуст – спортивна зала місцевої гімназії. Під звуки артилерійської канонади, під гуркіт вибухів, які вже лунають на околицях міста, збирається український сойм. Люди в строгих костюмах, вчителі, священники, юристи, вони чудово розуміли, що вони, так би мовити, в мішку, що шансів вижити – нуль, що Німеччина їх зрадила, а світ просто відвернувся. І саме в цих умовах, за крок до смерті, вони приймають головне рішення в своєму житті. Вони офіційно проголошують Карпатську Україну незалежною суверенною державою. Державною мовою затверджується українська. Державним прапором стає синьо-жовтий стяг. Державним гімном ще не вмерла Україна. Президентом новонародженої республіки одноголосно обирають Августина Волоша. Навіщо? Для чого цей спектакль перед обличчям смерті? З військової точки зору це було 100% самогубство. Вони проголошували республіку, жити якій залишалося буквально лічені години. Але з точки зору історії це був колосальний, буквально безпрецедентний тріумф. Це був акт найвищої національної непокори. Вони зробили це для того, щоб назавжди зафіксувати суб'єктність України, щоб після їхньої смерті жоден європейський дипломат, жоден диктатор не зміг сказати, що на Закарпатті живуть якісь абстрактні племена, які просто чекали на угорських визволителів. Вони своєю кров'ю підписали документ «Ми українці, це наша земля і ми будемо за неї битися, навіть якщо весь світ збожеволів і віддав нас на поталу». Вони кинули виклик усій
світовій геополітиці. Одразу після цього історичного голосування депутати Сойму, урядовці та гімназисти змінили костюми на шинелі, взяли в руки гвинтівки і просто з залу засідань пішли на фронт. Назустріч угорським танкам, назустріч вічності. Угорська армія наступала немов на параді. 40 тисяч кадрових військових, повна підтримка артилерії, бронетехніки та авіації. Вони йшли забирати своє і розраховували розчавити будь-який спротив буквально за лічені години. Назустріч цій військовій машині вийшла Карпатська Січ. Загалом близько 2000 озброєних бійців і ще стільки ж резервістів, яким просто не вистачило гвинтівок. У них не було літаків, у них не було броні, лише легка стрілецька зброя, кілька старих кулеметів і гранат. Кульмінацією цієї абсолютно нерівної битви сталася 16 березня на Красному полі, рівнині поблизу міста Хуст. В історію це місце увійде як українські фермопіли ХХ століття. Уявіть собі цю картину. Відкрите поле вздовж залізниці та річки Тиса. У нашвидкуруч виритих неглибоких окопах лежать гімназисти, студенти, місцеві вчителі та оунівці, а на них суне регулярна армія. Коли почався масовий обстріл, січовики не побігли. Більше того, не маючи важкої зброї, вони піднімалися у відчайдушні контратаки. Вони йшли з гвинтівками проти техніки. Вони тримали лінію фронту власними життями, щоб дати уряду час на евакуацію і врятувати цивільних. Бій на Красному полі тривав до пізнього вечора. Того дня українські добровольці зазнали непоправних втрат, але вони виконали своє завдання, зламали плани швидкого бліцкригу. На іншій ділянці фронту, поблизу Солотвина, обороною керував видатний стратег, полковник Михайло Колодзінський. Він тримав позиції до останнього. Саме йому належать ті самі пророчі слова. Коли вже немає розумного виходу, треба вміти героїчно вмерти, щоб це дало силу наступним поколінням. Він дотримав свого слова до кінця. Колодзінський потрапив у полон і невдовзі був розстріляний окупантами. Після падіння головних ліній оборони доля Карпатської України була вирішена. Але найстрашніша сторінка цієї історії розгорнулася не в чесному бою. Сотні вцілілих січовиків, переважно вихідців із Галичини, намагалися відійти через гори назад на південь. Туди, де територію контролювала Друга Річ Посполита. Вони розраховували на статус інтернованих військовополонених за всіма міжнародними конвенціями. Але Варшава мала абсолютно інші плани. Польські прикордонні війська почали справжнє полювання на виснажених і часто беззбройних українців. Тих, кого ловили в горах, не відправляли в табори. Їх буквально без жодного суду і слідства, порушуючи всі закони ведення війни, передавали назад угорським військам або ж розправлялися з бранцями самостійно. Символом цього воєнного злочину став Верецький перевал. Там, у глухих гірських урочищах, відбулися масові страти сотень українських полонених. Людей просто ставили на краю обривів. І знаєте, що найстрашніше? Європа знову промовчала. Жодна демократична країна, жодна міжнародна організація не висловила протесту проти знищення полонених добровольців Карпатської Січі. Ця глуха, цинічна тиша цивілізованого світу стала буквально просто останнім цвяхом у труну європейської дипломатії для українського визвольного руху. І саме з цієї тиші дуже скоро народиться буря. Карпатська Україна впала. Угорська окупація розтягнулася на довгі роки Другої світової війни. З точки зору сухої статистики це була тотальна військова поразка. Але в історії націй бувають поразки, які формують майбутнє сильніше за будь-які перемоги. Ці буквально кілька березневих днів 1939 року стали найжорстокішим і найнеобхіднішим уроком для всього українського визвольного руху.
Організація українських націоналістів заплатила страшну ціну. Вони втратили найкращих людей, але в полум'ї хуста і на Красному полі згоріли їхні буквально останні ілюзії. Що остаточно зрозуміли українці? По-перше, західним демократіям байдуже на нашу незалежність. Вони готові закрити очі на будь-що, якщо це вписується в їхню політику, так би мовити, умиротворення, або глибокого занепокоєння. Друге, Третій рейх і особисто Гітлер – це вороги. Жодних союзів чи надій на цинічних диктаторів бути не може, бо вони продадуть і знищать нас буквально при першій же нагоді. І третє, найголовніше – концепція опертя на власні сили. Здобути власну державу і захистити своїх людей можна лише одним шляхом, маючи власну, потужну, вишколену армію без оглядки на чужі столиці. Ті січовики, яким пощастило вижити в карпатській м'ясорубці, принесли цей, власне кажучи, військовий досвід на інакші терени України буквально крізь роки. Роман Шухевич та інші командири отримали там унікальні навички розбудови Збройних сил буквально із нуля. Вони навчилися керувати підрозділами, тримати лінію фронту і, що найбуквально важливіше, нікому не довіряти. Мине всього 3 роки, і на Волині, а згодом у лісах Галичини, ці самі люди почнуть творити нову військову потугу – українську повстанську армію. Але цього разу вони вже не проситимуть дозволу ні в Берліні, ні в Москві, ні навіть в Лондоні. Вони будуть битися проти всіх імперій одразу. Феномен Карпатської України – це не про поразку. Це історія про те, як нація дорослішає. Це історія про те, як жменька людей кинула виклик світовій геополітиці і довела, що українці – це не просто етнографічна маса на мапі, а нація готова вмирати за своє право бути собою. Друзі, якщо ви додивилися це відео до кінця, я тисну вам руку. Цю історію десятиліттями ховали в архівах, її стирали з пам'яті, щоб ми ніколи не дізналися правду про справжній початок Другої світової війни для нашого народу. Наша з вами задача сьогодні – знати своє минуле, щоб не повторювати помилок у майбутньому. Будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою. Напишіть у коментарях, чи знали ви раніше деталі про Карпатську Січ та події на Верецькому перевалі. Ваша активність – це єдиний спосіб пробити алгоритми Ютубу і показати справжню українську історію масам. Всі посилання на фінансову підтримку каналу, на банку, Приват, PayPal ви знайдете в описі під цим відео, так само у вас на екрані вони є виведені. Саме завдяки вашим донатам я можу годинами сидіти над матеріалами і робити ці розслідування. Підписуйтесь на канал, зберігайте холодний розум і пам'ятайте, наша історія твориться просто зараз. До зустрічі. Бережіть себе. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.